заводу Flextronics стосовно підтримки надання допомоги, то суть питання в чому. На сьогодні завод може отримати буквально днями нове замовлення, що дасть можливість ще відкрити 600 робочих місць. До існуючих 1600. 1600 плюс 600. Але за одної умови, на сьогодні держава винна заводу 22 мільйона, це має практично мільйон доларів, які завод, фірма готова вкласти в цей проект. І починаючи, там є три платежа, один з них за 13,480 мільйона. Мова йде за неповернених ПДВ, які були виставки. І 12 мільйонів за інші періоди, включаючи і цей рік. Тому є пропозиція, щоб ми звернулися до президента і прем'єр-міністра стосовно правильних чинного депутатства вжити заходів щодо відшкодування цього ПДВ для нас. Декларують на рівні Кабінету міністрів, що нема заборгованості. Будь ласка, зараз я вам скажу, що реально в чому вона заключається. Володимире, я вас просив, підрахуйте, скільки сьогодні заборгованості по пільгам і субсидіям. Скільки раз вже ти 24 мільярди нам говорити за нього, що є на субсидії. Скільки ми сьогодні боргуємо організаціям? 1,600 тисяч гривень. Дякую. Це не до гривень. Воно канал. Ну як де ти 24 мільйони, коли ти комісно не бачиш, де вони сьогодні?